вівторок, 18 жовтня. Традиційно в цю пору в ефірі «Жасмін Інформ» з підбіркою найцікавіших подій, що трапилися останнім часом в районі. В студії Анжела Гушан. Вітаю вас. Роботи з покращення благоустрою міста продовжуються. Святкова лінійка до Дня козацтва у другій міській школі. Відкритий урок пройшов у стінах Жашківського історичного музею. Порятунок чотирилапого друга. У старій вбиральні знайдено пса. Перебоїв з водопостачанням та водовідведенням в Жашкові не буде. Принаймні, якщо причиною тому стала відсутність електроживлення, повідомляють у Жашківському ЖКГ та міськраді. Днями місто обзавелося дизельним генератором, але на придбанні електростанції не обмежилися. Детальніше в наступному сюжеті. Продовжуємо реконструкцію, перебудову, добудову, покращення і водопровідної мережі, і каналізаційно-насосної мережі, і водовідведення, і самих насосних станцій. В даному випадку зараз ми знаходимося на каналізаційно-насосній станції першого підйому, яка знаходиться в центрі міста і перекачує нечистоти рідкі на каналізаційно-насосну станцію другу, яка знаходиться в мікрорайоні цукрового заводу. Там ми зробили вже ремонт, побудували нову каналізаційно-насосну станцію з новими насосами. Зараз займаємося мережею. Труби замінюємо нові, вже одна гілка нова завершена, збудована, стару реконструюємо. Тобто роботи проводяться і в цьому році ми закінчимо. У нас буде дві каналізаційно-насосні станції. І також вся оновлена мережа водовідведення, тобто труби будуть покладені нові. Що на насосній станції першого підйому? Ну, в занедбаному стані, ремонт давно не проводився, аварійно небезпечна, а тому виникла ідея взагалі побудови нової станції з новими насосами. У вас є змога побачити все це і всередині, наскільки стіни навіть аварійні, вже не говорячи про обладнання. У місті серйозно взялись за питання водопостачання та водовідведення. Водночас вирішили і придбати дизельний генератор як резервне джерело енергії. Ми не застраховані, і це і в домівках людей, і взагалі бувають стихійні біди якісь або аварії, коли пропадає електроенергія. І в даному випадку, якщо пропаде живлення, у нас ні водопостачання, ні водозабезпечення не буде. А тому виникла гостра необхідність придбати дизель-генератор, який буде забезпечувати електроенергію. Саме ці життєво необхідні інфраструктури, а саме і систему водозабору, наповнення і подачі людям води, а також і водовідведення. Ось перед нами саме цей дизель-генератор. Наразі він проходить тестові випробування, все перевірено, все відпрацьовано навіть із, на високих потужностях. І можемо робити заключення, підписувати акт прийому, що все справне, все працює. Дизель такий, який потрібна нам потужність, забезпечує життєдіяльність міста на той період, коли не буде електроенергії або інші там катаклізми. Так що жителі міста вже можуть бачити, що навіть якщо деякий час не буде живлення, то все рівно вода і водовідведення буде на належному рівні. Про стан в місті каналізаційно-насосних станцій та мережі водовідведення в цілому розповів головний інженер Жашківського житлово-комунального господарства. З прикрістю згадує, наскільки усе було занедбано, коли прийшов працювати в дану сферу. В житлово-комунальному господарстві працюю 5-й рік. За цих 5 років сам я цукровик, вийшов з цукрової галузі. І коли прийшов в комунальне господарство, був в великому шоці. Тому що все господарство було в такому занедбаному стані, що страшно. І такі каналізаційна станція перша вже знаходиться в центрі міста. Вся каналізація міста сходиться на цю станцію. Робочий один насос, комунікації, яким вже по 30-40 років, в занедбаному стані, страх і ужас просто. Каналізаційна станція номер 2, яка знаходиться в районі цукрозаводу, куди сходяться стічні води, це станція першого підйому. І вся міська училище і весь поселок, нові напої, вся каналізація вже сходить туди.
Труби були покладені там 40 років назад, покладені не згідно технічних умов, а просто покладені стальні труби, які для каналізації взагалі не годяться. І хто живе в районі цукрозаводу, бачили, що вся каналізація після поривів текла в ставок. Діти не могли в садик іти, тому що воняло. Насос в тому році, благодаря міській раді Юрію Андрійовичу, придбали ми все-таки насос, хороший насос, віддали півмільйона, насос глибинний поставили. І в цей же рік відремонтували кілометр траси, замінили всі стальні участки на поліетилен, на яку 50 років гарантію. В цьому ж році добилися, все-таки дали кошти нам на новий запасний, тому що Жашків, місто Жашків, був єдиний на Україні, де не було запасного каналізаційного колектора. Якщо порив, все, текло людям огороди, в ставок, ну, куди хоч, розтікалося, тому що поки на ремонт уходило багато часу, тому що треба було зливати колектор, придумувати ремонт тих стальних на глибині, через болото йде колектора 3 кілометри, 200 метрів самого колектора. В цьому році побудували новий запасний колектор протяжністю 3-2 кілометри, повністю новий. Побудували нову каналізаційну станцію номер 2 з насосами, все. В даний час проходить наладка даних насосів і будемо тими насосами вже качати по новій лінії. Відремонтували старої лінії кілометр і качаємо ще. Так що Жашків вже з запасними комунікаціями. Я думаю, що вже стічні води, каналізаційні не будуть попадати ні в ставок, нікуди. До цього часу почали будівництво першої каналізаційної станції, яка знаходиться в центрі міста. Так, казалось би, і небагато каналізацій, але все одно неприємно людям, яке нижче, коли виходить з лазу те старе оборудовання, яке от ми вчора подивились, насос у нас 66-го року виробництва. Ви представте, ми йому робили і капітальний ремонт, все, ну як той казав, той Т-40 не ремонтуй, все одно хочеться поробити на Джондірі, щоб було приємно людям і все. Так само будуємо зараз каналізаційну станцію, де з кімнатою відпочинку, з туалетом, з душовою, з новим електронним обладнанням, ну все. І це буквально за 2 роки дуже багато коштів міської ради вкладено іменно в благоустрій. Я рахую, що це благоустрій міста, тому що вже люди не дихають цими стічними водами, каналізацією. За 2 останні роки в систему водопостачання та водовідведення вкладено чимало зусиль і коштів, але роботи ще, як кажуть, не початий край. Чим в місті, власне, і займаються, адже як не крути, водогін, каналізація – це життєво важливі складові благоустрою населеного пункту. І в цьому році почали реконструкцію центрального водогону, який є проект на другу частину водогону поміняти, тому що водогон, протяжність водогону в місті Жашків 73 кілометри. Щоб так, ну, хто не орієнтується. З них тільки десь 7 кілометрів, коли положені новіші, вже поліетилен. Старі водогони проложені азбоцементними трубами, чугунними трубами і стальними трубами. Через що у нас після аварії люди часто жаліються, що йде жовта вода. Да. У нас ми піднімаємо воду з глибини 110 метрів, яка насищена оксидами желіза. І ці оксиди желіза починають в стальних трубах осідати. Що б ми не робили, ну, нічого не можемо зробити. Тільки коли поміняємо труби на поліетилен, діоксида, тоді буде людям чиста вода, все. Тому що дуже багато нарікань нам йде, ну, що після аварії ми піднімаємо цю жовту воду і женемо людям. Люди теж ж платять і за воду, і фільтра забиваються, все. Ну, я думаю, ще, що в цьому році ми закінчимо з каналізаційними станціями і хоча б частину водогону. Там перша протяжність йде в нас від заправки на вулиці Леніна, в кінці де заправка Авіас, і аж до елеватора. Це одна частина водоводу і одна набережна Калініна, Ляченка, заходить до Польової, доходить аж до лікарні. Це друга частина водогону. Всі жашківчани бачать, скільки вже зроблено освітлення
скільки вулиць освітлено. І так же продовжуємо, тому що зроблені проекти на стильній вулиці, буде голівка освічена, все. Ну, як казав, знаєте, зразу все охватити не можна, тому що хотілося б все зробити, і дороги, всі ж бачать, зробили, і тротуар зробили по старому кладовищу, і робимо тротуари по вулиці Перемога аж в сторону цукрозаводу, робимо тротуари в районі цукрозаводу Катного поля і клубу, і все, де діти ходять до школи, робимо, де можна підсипку вулиці, ну, зразу все охватити не можна. Тому що може десь щось не зробити краще, але воду, ну, от я як інженер, воду, тому що всі можуть пройти, там дощем, там перескочимо, але воду ніхто не хоче пити, ржаву, грязну, все. Всі хочуть, щоб була чиста вода. Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити сама себе не може. Тому це святий обов'язок тих, хто на ній живе, користується всіма її благами і дарами. А виховуючи патріотів, ми піклуємося про майбутнє України. Ми роду козацького діти, землі української цвіт. Під такою назвою відбулася лінійка у загальноосвітній школі номер 2. Метою даного заходу було ознайомити учнів з історії свята Покрови Пресвятої Богородиці, з традиціями і звичаями відзначення Дня українського козацтва. Святково одягнуті в українські вишиванки учні першого класу з хвилюванням чекали початку свята, адже захід підготовлено ними вперше. Православні християни усього світу святкують величне свято – Покров Пресвятої Богородиці. Народилося це свято ще дуже-дуже давно в Греції. На столиці цієї країни, місто Константинополь, напали вороги – жорстокі воїни. Відчувши небезпеку, жителі міста заховалися від нападників у церкві. І щиро благали Божу Матір про допомогу. Тоді у високості появилася Пресвята Діва. Вона тримала у руках покров, і цим покровом вона накрила всіх людей, і вороги залишили місто, не захопивши його. Цього дня школярі початкової ланки відчували себе справжніми козаками, випробовуючи свої сили в іграх, піснях, різноманітних конкурсах. Чув про козаків. Про них написано багато наукових праць і художніх творів. Знято безліч фільмів. Унікальність нашої історії і нашого народу полягає в тому, що в козацтві виявився творчий і волелюбний дух наших предків. Через козацтво створювалась наша історія, і кожен з нас не тільки причетний, а й відповідальний за неї. Сьогоднішнє підростаюче покоління цікавиться історією та з гордістю розповідає про своїх мужніх предків.
Козаки – це були вільні, відважні і озброєні люди, які могли захистити свою країну від ворогів. Україна була і є дуже багатою країною, тому ворогів, які хотіли її загарбати, було і є теж багато. Козаки – це були вільні люди. Вони виготовляли човни із човнового дерева, із липи, в крайньому випадку із дуба. В бочки вони клали сушену рибу, сало, м'ясо та порох. Таким чином вони діставалися до турецьких берегів, де визволяли невільників. Козаки – це були вільні люди, які обороняли нашу країну від всякої нечисті. Одежа в козаків була однакова, її одного кольору, жупан зверху черкеска з видитами, чоботи сап'янці і пояс шалевий, і шапка, кабардинка, кругла. Крім польських панів, які займали наші землі, робили із людей кріпаків і просто відбирали в нас все, що ми мали, на нас нападали також турки і татари. Вони забирали в нас все майно. А людей продавали в рабство. Тільки козаки, волелюбні люди, рятували нас від цих всіх нещасть. Та ті, хто захищали нашу Україну і не давали ворогам пробратися в ню. Вони воїни, що захищали нашу країну і не давали туркам пройти нас і завоювати нашу країну. А які козаки взагалі, які вони були? Мужні і відважні і сміливі. А саме головне, що сильно. Методи та інші інновації – невід'ємна частина сучасного навчально-виховного процесу в школі. В такий спосіб учень є не пасивним слухачем інформації, а бере безпосередню участь у занятті, а відтак легше і швидше засвоює знання. Подібні уроки проводяться у різних формах. Зокрема, нещодавно керівництвом Жашківського історичного музею було запропоновано старшокласникам спеціалізованої школи номер 1 відвідати підготовлений захід на тему життєвого і творчого шляху Івана Багряного. Втім, педагог та самі школярі прийняли ініціативу і долучилися до підготовки уроку літератури, який і пройшов у стінах музею. Маловідомі факти із життя письменника, особливості його творів, зв'язок із Жашківщиною – це та багато іншого звучало на уроці в музеї. Коли я познайомився з Іваном Багряним, то він здивувався, наскільки це був великий патріот України за межами своєї батьківщини, куди він змушений був виїхати. Чим пов'язано на цього ім'я Івана Багряного із нашою Жашківщиною? До Києва поїхав у мене, наша письменниця, наша землячка. Вона також змушена була емігрувати із Радянського Союзу. У Львові вони зустрілися, вони спілкувалися. Хочу сказати, що при спілкуванні, при обговоренні певних питань, мабуть, розвитку літератури, мабуть, взагалі розвитку української і школи, і освіти, і всього українського, вони залишалися патріотами. Вічного бунтарею, правдошукачем, тому, хто народився рабом і не хотів бути ним, Іванові Павловичу Лозов'янову. І всі ви знаєте його під псевдонімом Іван Багряний. Іван Багряний – неординарна постать, митець-правдолюб, котрий не скорився радянській системі. Обговорення теми проходить у невимушеній і водночас досить незвичній для учнів атмосфері. Нестандартна форма уроку, великий обсяг додаткової інформації, яка не входить до програми, аналіз творів. Та попри це, самі беруть безпосередню участь у заході. Івана Багряного були такі слова. Ми є, були і будемо ми, вітчизна наша з нами. Не можна не звернути увагу в літературному процесі на таку постать, як Іван Багряний. Прекрасні і максимально об'єктивні слова сказав Григорій Костюк про письменника-патріота Багряного. Прийшов я на кову літературу, як до себе додому. Любити безтями сонця, юність, пригоди мисливців.
любив так, як тільки може любити 20-літній юнак свою народжену в огні і бурі батьківщину і свій надзвичайний народ. З перших днів почував себе вільно і непримушено у поезії, скованою важко у суспільстві. Це тому, що ненавидів рабство і рабську психологію. Це тому, що любив свободу слова і свободу людини. Починається період трудової діяльності і активного громадсько-політичного життя. То він замполіт цукроварні, то політінспектор Охтирської міліції. У 1925 році він вийшов із комсомолу, щоб збагатитися варенням лицем царислів самого Івана Багряного. Він побував на Донбасі, на Кубані та в Криму. У 1925 році Іван працював у Кам'янці-Подільському, ілюстратором газети «Червоний кордон». Він надрукував там у ній свої перші пісні, вірші. У 1925 року Іван під псевдонімом Іван Полярний видає невеличку збірку, яка називається «Чорні силуети. П'ять оповідань». Пане Марнеця, з'являється нищівна стаття Правдюка «Куркульським шляхом про творчість Багряного». Правдюк пише: «Своїм виступом мами Марії Багряний довів, що він не тільки не мириться з радянською дійсністю, а й має намір боротися проти неї, змінити її. Ця сама тенденція вельми виразно відбивається і в скальці. Від самого початку поет став співцем куркульської ідеології і до сьогодні залишається таким. Звинувачення на адресу Багряного були безпідставні, бо на той час поет лояльно ставився до радянської влади. Після цієї статті твори письменника були вилучені з книжкових крамниць і бібліотек». Жовтня у місті Корсунь-Шевченківськ проходив 8-й обласний турнір із дзюдо, присвячений пам'яті першого директора дитячо-юнацької спортивної школи Гончаренка. У змаганні взяла участь і жашківська команда. Із 10 юних дзюдоїстів четверо повернулися з турніру призерами. Зокрема, у своїх вагових категоріях В'ячеслав Горбатюк та В'ячеслав Коробко, відповідно 46 та 34 кілограми, посіли третю сходинку. Бронзову перемогу здобула і Марина Бондаренко, єдина в команді дівчина, вагова категорія 27 кілограмів. Як і минулого тижня, відмінно проявив себе Владислав Коваль. У категорії 55 кілограмів він виборов перше місце. У п'ятницю 21 жовтня проходитиме чемпіонат Білої церкви із дзюдо, і наші спортсмени планують і на цих змаганнях підкорювати вершину спортивного олімпу. У продовження теми, серед численних заходів, запланованих на День міста, проводилися змагання серед стронгменів у рамках фестивалю «Стронгфест». Не один рік займаюся силовими видами спорту, вже дійшов до професійного рівня. Але мені душа болить, що в нашому рідному місті скільки можливостей є, скільки талановитих спортсменів. Але, на жаль, немає ніяких заохочувальних змагань, які, де б вони могли показати свої результати. І тому за підтримки своїх друзів, організації «Спартан» і за підтримки саме церкви Євангельських християн-баптистів та мера міста Жашкова Цибровського Ігоря Андрійовича, ми вирішили провести таке саме свято для наших жашківчан. Ці змагання проходять в рамках турніру «Стронгфест», що в перекладі «Фестиваль сили». І саме сьогодні відбувається один із етапів цього фестивалю, а саме силовий екстрім в місті Жашкова. Стронгмен – відносно молодий та вже офіційний вид спорту. І надзвичайно видовищний. Тож і не дивно, що змагання зібрали чималу аудиторію вболівальників. За звання найсильнішого боролися 9 учасників – представники Жашкова, сіл Соколівка та Скибин. Випробовування на міцність проходили, піднімаючи штангу, перекидаючи покришки, за виграшки долаючи дистанції з великим вантажем тощо. У змаганні, яке стало вражаючим шоу, бронзову сходинку посів Ігор Климанський, представник села Скибин. Друге місце у жашківчанина В'ячеслава Панченка. Найкращий результат показав ініціатор та організатор спортивних ігор Паляруш Олег. Днями до нашої студії зателефонував схвильований житель міста і повідомив, що юнаком знайдено собаку, яка впала до колишньої громадської вбиральні. Судячи із вигляду пса, він просидів у ямі із фекаліями не один день. І нікому до чотирилапого друга не було діла. Пес жалібно виє. Можливо, хтось і чув скавоління бідолашної тварини, але на допомогу їй прийшов лише Олег. Небайдужий юнак, котрий навіть самотужки почав робити підкоп, аби визволити пса із вимушеного полону. Розмовляв по телефону, чую, що скавучить,
собака, на неї підходжу, бачу, що, що робити, визов МЧС. Після того почав сам рити яму, ну, щось робити. Ішла, вийшла жінка з ресторану, ну, думаю, що повар викинула через яму, ну, в яму їм їсти. Я питаю, а що тут, ну, довго собака, як вона там попала? Зробила вид, що типу, не почула, і побігла. Значить, ну, байдуже. Ну, як ви самі бачите, вона не могла сама попасти. Або ще була, ну, маленька, на мою думку, або хтось її то насильно закинув. До порятунку собаки долучилися працівники ДСНС. Співпереживають тварині, терпляче чекаючи розв'язки рятувальної операції і сусіди юнака, котрі і реманентом поділилися, і гостинчика псові передали, щоб того виманити із підземелля. Звичайно, почула, що діти тут щось роблять, і виглянула, а потім вони кажуть, що тут собака, я бігом давай їм лома, лопату. Що було? Пішла, подзвонила. Вони кажуть, що ми вже визвали. І давай теж стояти, переживати, бо переживаємо, вони нам відео показали, воно бідне так скавульчить. Да, там хлопці є відео, там видно, як вона бідна вискакує аж прям. Вбиральня робилася на совість. Бетонні плити не піддаються. Грюкання ломом, лопатами і молотом налякали пса, і він відмовляється йти на контакт. Рятувальникам доводиться виконувати ще й функції служби психологічної підтримки. Хай кричить, хай кричить. Що, кусається? Він другу руку витягнув. Ну, то як тебе витягнути? Ну, чого ти кричиш? Тебе ж витягнути, що треба. Не кричи. Оце другий випадок, який трапився в місті Жашкові. Перший випадок був це біля районної лікарні. Сусідська собака впала до сусіда в погріб. Але там було легше тим, що був доступ, було засобами, вірьовкою, там тряпками накривали, і було легше достати. То з таким випадком ми стикаємося перший раз. Ну, я думаю, проведемо роботи і все буде добре. Кошенят із дерева знімати доводиться? Кошенят з дерева і на автобамі з моста знімали. Доводиться такі роботи теж проводити. Рятувальники викликають підмогу і навіть застосовують важку артилерію, пожежний автомобіль. І після важких потуг... Зусилля команди винагороджуються успіхом. Бідолашного пса вдається витягти із ув'язнення. Знесилений, він біжить до калюжі напитися води, а визволителі полегшено зітхають. Чи не найбільше за собаку переживав малюк Іван, раз по раз кличучи тварину «Аф-Аф». Так за час порятунку пса почали називати усі. Ванюшка, собачка втекла? Да? Є! Є? Побігла? Є. Її дядя врятував? Да? Дядя хороший? На машині приїхав? Залишається відкритим питання, чому у центрі міста було ліквідовано лише стіни, вбиральні і не засипано котлован. На місці цього пса могла б бути інша домашня тварина. Тут легко травмуватися, провалитись ногою в отвір і людині. Хтось скаже, цей собака – один із тих безпритульних псів, на яких нарікає чимало жителів міста. Не вартий того, щоб підрозділ МНС займався його порятунком, а телевізійники знімали матеріал. З іншого боку, це жива істота, яка не заслуговує на муки і смерть у ямі туалету. Ця історія, можливо, і не варта уваги, але нас вона змусила замислитися над багатьма речами. Принаймні, подібні ситуації, пов'язані із порятунком чиїгось життя, слугують індикатором людяності і небайдужості в нашому суспільстві. Наразі це вся інформація. Сьогоднішній випуск «Жасмін Інформ» ви, шановні глядачі, маєте змогу побачити у повторі у середу о 9 ранку та о 19.30 в вечірньому ефірі. Стежте за нашими програмами, аби вже в найближчих ефірах побачити про таке. Чергова апаратна нарада райдержадміністрації і черговий перелік актуальних питань із життя району. Вона мовчала 9 років. Довгоочікуваний вихід у світ вже 8-ї збірки Ольги Чорної. Довго жителів на Жашківщині побільшало. 17 жовтня свій 90-річний ювілей відзначив житель міста Петро Лісковський. Залишайтеся з телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. З вами була Анжела Гушан. Нехай у вашому житті буде побільше позитивних новин. На все добре!